Ось час нової зустрічі в актуальному інтерв'ю і, як завжди, у нас цікаві особистості. Нещодавно Івано-Франківськ мав честь в стінах обласної філармонії вітати і приймати видатного піаніста-віртуоза, власне, найбільш активно концертуючого піаніста-віртуоза, лауреата багатьох міжнародних конкурсів, учасника багатьох престижних фестивалів Дмитра Онищенка. І сьогодні він у нас в студії. Вітаємося з вами, пане Дмитре. Вітаю вас. Доброго дня. У нас сьогодні буде можливість познайомитися з Дмитром ближче і, власне, більше дізнатися про нього як про особистість. Ну і почнемо з самого початку, як завжди. Цікаве питання про те, що, наскільки я знаю, у вас дуже насичений гастрольний графік, Дмитре. І чому саме ви, ну, тобто, в такі невеличкі міста не завжди така нагода видається відвідувати з концертами. Чому саме Франківськ в даному контексті став винятком? Є особливість якась? Я б не сказав, що це виняток, взагалі якийсь такий момент, що для мене, і не тільки для мене, я впевнений, дрібних чи великих міст от в професійному плані не існує, тому що публіка є публіка, і зал є зал, і музика є музика. Про таку масштабну географію ваших гастролей, тобто це Австрія, інші країни світу, і, власне, от в співвідношенні одного до іншого, ну, Франківськ – це досить таке, ну, дрібне місто. Тобто, знаєте, ну, якщо ми будемо говорити зараз про там соціологію, про статистику, скільки де жителів живе, там якісь такі іншого плану речі, ну я буду з вами тоді погоджуватись, так, скажімо, там Київ більше місто, там Париж більше місто, там Москва більше місто, Токіо більше місто, Івано-Франківськ менше місто. Але в музиці це не грає ролі. Для мене особисто. Тоді спробую по-іншому сформулювати питання. Чим Франківськ і, власне, Прикарпаття є для вас особливим? Десь особливим на рівні душі? Ну, почну тоді з того, що народився я у Львові. А це не так вже і далеко, і від Франківська, і від Прикарпаття. І тому все це для мене є дуже таким рідним і таким чимось, що я пам'ятаю з дитинства. Хоча у Франківську самому я вперше був в цьому році. Зараз це мій, ну, другий з половиною раз перебування тут. Чому з половиною? Тому що, ну, тоді я два концерти ми давали, і я відлучався до Львова, і вже знову ж таки, ну, як один раз можна вважати, тоді другий раз. Карпати дуже люблю взагалі. З дитинства майже я там кожного року якийсь час відпочивав. От зараз якось ця традиція перервалася. Треба було б знов туди з'їздити. Дуже люблю якось самовідновлюватись, можливо, за рахунок от карпатського, ну, повітря. Це дуже насичає, дуже дає якийсь такий і відпочинок, і енергетичне щось так. І тому, коли я сюди приїхав, ну, по-перше, я був вражений, наскільки Франківськ має власне обличчя. Не можна казати, що це, скажімо, так само, як Львів, тільки от трошки інакше. Це не трошки інакше, це власне обличчя, як я вже от казав, дуже благородне, дуже з затишною атмосферою, дуже тепле місто, в принципі, дуже тепла атмосфера. Це і по публіці видно, це і з самого міста, з того, як... Ну, тобто є надія на те, що, власне, концертів ваших в подальшому буде більше Франківської відбуватися. Ну, і я тільки за, я з задоволенням. Ваші прихильники зможуть насолоджуватися неодноразово. І з задоволенням, звичайно. Дмитре, теж питання, яке найбільш цікавляче, як для мене, так і, звичайно ж, для телеглядачів, якщо говорити про, ну, становлення вашого творчого шляху, вашої особистості. Як сталося, за яких обставин? Сталося так, що от ви прийшли до музичної школи і десь на якомусь етапі зрозуміли, що ось фортепіано – це те, що ваш інструмент, тандем. До музичної школи я прийшов у далекому, тепер вже, 1990 році. Так. Це теж особливий час? Час особливий, час такий перелому, і, як завжди, на таких зламах
епох завжди дуже важка є ситуація, і більшість глядачів і нас всіх це пам'ятає. І було досить дивно тоді віддавати хлопця на музику, скажімо, так? І мама дуже сумнівалась, чи варто це робити. Ну, я, який тоді нічого не розумів в житті, я не сумнівався. Я думав, що це дуже природньо бути музикантом, чому ні? Ну, як виявилося, я був правий. Ось, значить, ну що можу сказати? Мені дуже завжди було якось спостерігати природньо, що от фортепіано стоїть вдома. От це я вже от в інших інтерв'ю казав, і здається, вже у Франківську я от коли минулого разу був, можливо, я про це розказував, але я ні, ну просто ще раз якось так, бо це дійсно, я от дуже пам'ятаю добре це відчуття, коли ти приходиш до іншого помешкання, не бачиш там фортепіано. І це дивно. І шукаєш його. І я пам'ятаю, як я там ходив, шукав по тих кімнатах, скільки мені там було, 5 років чи скільки. І я от вперше, але ж може і не бути фортепіано вдома. Ну, Дмитре, от переважно, от коли батьки віддають дитину музичну школу, це в цілому продиктовано тим, що для загального розвитку, для розвитку таких естетичних смаків. Тут інша ситуація. Ви зараз піаніст, віртуоз, самодостатній, реалізований, успішний. От що, власне, в даному випадку зіграло вирішальну роль? Що все ж таки ви вирішили поєднати так серйозно, свідомо своє життя із музикою, із фортепіано, і стати дійсно віртуозом, вдосконалюватися в даному? Ну, мені здається, що якимись такими поворотними роками стали роки у школі, коли мені було років там 13-14. До того зберігалося оце, що якась така невизначеність. Знову ж таки, я всередині не сумнівався в тому. Але я зараз кажу про якісь такі об'єктивні, про якісь там мамині там переживання, про якісь те, що от, ну, не можна було зі сторони сказати, що я от продовжу саме займатися музикою в тому житті і так далі. Але я в цьому не сумнівався при тому. Це не спідсвідомо, вже ви відчували, що ось це справа вашого життя. Як ну, би там не так, було. Так, звичайно. Але вже, на всі зоні, але вже от оточення, вже якісь близькі люди, там вже потихеньку там суспільство і так далі. Це воно вже почали розуміти вже от десь, коли мені було десь 13-14 років. 12 років я заграв вперше в філармонії перший концерт Бетховена. Ну, це також багато хто робить, так що це з однієї сторони не показник, з другої сторони показник. Показник ще з тої сторони, що якщо вже говорити про якісь знаки, там мені світло виключили на другій частині. Щось всі так казали, о, це щось означає. Це щось. Я перегравав потім через тиждень цей самий концерт. В 14 років я отримав свою першу нагороду. Це була перша премія на конкурсі у Мінську. І от починаючи звідти, якось вже мови про те, що це для загального розвитку, вже не йшло. Так. І я сам більше в себе повірив, тому що ну, до того це якось йшло. Хочу сказати, що багатьом митцям властиво сумніватися у собі. Але от це якийсь такий був момент, що я саме повірив якось. І вже з більшою впевненістю, з більшою наполегливістю цим став займатися. Ну і далі вже пішли і конкурс «Горовиця» в 99-му році, потім конкурс «Крайнього» в 2000-му, ще один конкурс «Горовиця» в 2001-му, конкурс «Чайковського» нарешті в 2002-му. Ось, потім я вже до Москви переїжджаю на навчання, і якось після конкурсу це якось так, воно вибудувалась така ланка, цей ланцюг такий. І вже далі навчався і в Гановері, і в Манчестері. Ну і в Москві паралельно з тим, і ще були конкурси. Якось от воно з 97-го, значить, з того, як було мені 14 років, так воно пішло. Ось. Так просто що все склалося само собою, природнім процесом ось таким. Так, можна в результаті казати, що само собою, напевно. Ну як, ну ясно, ну, що зусиллями. Ви себе тоді запитували, а що далі? От до чого я хочу прийти? Тому що музика, знову ж таки, 90-ті роки, чоловік,
Ну, так, десь недостатньо, можливо, це в якихось таких суспільних, в суспільному сприйнятті рентабельно, скажімо так. І разом з тим, зараз ви успішний. В тому розумінні успішності, що ви гастролюєте, у вас насичений графік гастрольний, і ви затребуваний, якщо говорити про глядача. Про випадкові невипадковості. Про випадкові невипадковості. Йдеться? Їх багато. Що зіграло ключову роль? Ну, давайте зараз розкажу от про те, що найбільш таке яскраве. Це є зустріч з маестром Стеславом Леопольдовичем Ростроповичем у 2002 році, коли я приїхав до Московської консерваторії і як громадянин і іноземний, мені треба було, я мав знайти гроші на навчання. Частково ми їх знайшли, частково ні, звичайно, там велика дуже була сума, як на нас, так і як і на мене тепер вона така. Ну, я в один словом, я в коридорі просто його зустрів. Я просто його просто спитав, чи може він мені допомогти. Він мені от відмовив той, ну, чесно відмовив, каже, ну зараз я можу навіть його так зобразити, не буду зображати, просто процитую. Тому що завжди, якщо от про нього хто з ним знайомий, і якось так, ну нічого дуже по-доброму так завжди. От він так специфічно так розмовляв, і якось кожен якось хоче так само, не з якоїсь там злості, а от дійсно хоче бути таким, як він, і розмовляти як десь відтворити. Так, ну одним словом, він казав, що Дім, прості, у мене є великий фонд, який допомагає больним дітям. А вот є маленький фонд, який, к сожалению, нічого не може. Але потім, вже через 5 днів, він передзвонює мені до гуртожитку. Причому, значить, ну, сам просто особисто, а потім він мені каже: слухай, до того гуртожитку так важко додзвонитись, я 40 хвилин додзвонювався. А там ніхто. А на той час ще мобілок не було у людей в основному, тому оцей телефонний пункт внизу, він був такий, розривався, як гаряча лінія. Ось, і от він туди дзвонив. І в мене також ще мобільного телефону не було, але вже от потім вже якраз вже скоро з'явився. І він каже: от, Дмитро, я от тобі казав, що грошей немає, так ось тепер вони вже є. От так от просто, от так по-простому. Я кажу: шалене, дякую вам, спасибі велике, все. Він каже: зараз ти мені не дякую, а вже коли зараз підемо з тобою в банк і заплатимо, і тоді будемо пиво пити. От такий от відкритий, такий із молоді він завжди. Дмитро, це насправді фантастика просто. Ну, музикант, молодий хлопчина, вихідець Західної України. Ну, про це тільки просто можна мріяти і дійсно зустрітися з легендою. Ну, я ж не був з ним знайомий. Це от просто от. Ну, але все ж таки, ну, ви ж все ж таки думали про те, от що, от як, чому я, чому багато хто просто тільки може мріяти про це, а я став тим щасливчиком, якому вдалося, от відбулася ця зустріч, яка стала вирішальною в можливості самореалізовуватися. Ну, у мене є якесь таке відчуття. Ну, як от життя може йти якимось рейках, звичайно, воно може розгалужуватись, звичайно, можна вибрати одну рейку чи іншу ту колію, по якій би потяг йшов. Але може йти взагалі по бездоріжжю. І це я дуже добре відчуваю, коли я на якихось рейках, якихось я починаю вловлювати якісь знаки, які мені підказують, що я от правильно роблю, що в тому напрямку рухаюсь. Коли це якась така внутрішня, просто особлива навігація, скажімо. Я думаю, що в кожного з нас вона є. Так, але менш розвинена, більш розвинена. Ну, може бути. Ну, я не знаю, мені нема з чим порівняти, бо я тільки сам собі. Повірте, я думаю, що нам, нашим телеглядачам, є з чим порівнювати. І що все ж таки те, що ви успішний в розумінні самореалізованої самодостатності, це безперечно.
Ну так, от ви зараз вже от кажете вже другий раз про самореалізованість. Ну, у мене все одно враження, що я ще маю дуже-дуже і дуже багато куди рухатись і працювати над собою, і все. Мені дуже приємно, що, що суспільство, не знаю, слухачі оцінюють те, чого я досягнув, ну так, об'єктивно, досягнув. Ну, але внутрішній стан зовсім інакший в мене. Тобто це ще не все, до чого ви хотіли прийти, є ще до чого йти і про що мріяти. От на даний момент, якою є ваша мрія? Чого ви хочете досягнути? Ви знаєте, ну, взагалі можна дуже просто сформулювати. Дуже просто і, я б не сказав прозаїчно, але саме просто. Ну, більше концертів в кращих залах, щоб більше систематично це було. Але щоб це також, напевно, не заважало особистому життю, тому що ми багато знаємо, як там якихось там людей, які багато гастролюють, воно може не завжди якось це поєднуватись з вибудовуванням власного будинку, скажімо так. І це є, ну, це є дуже таке глибоке філософське питання. І от поєднати би от все це, щоб гармонійне зараз життя. Зараз, на даний момент, вам видається? Ну, тому що можна назвати вас щасливою людиною, в плані тому, що є талант і є можливість його реалізовувати. І так, повнокровно, повноцінно. А ви щаслива людина, якщо говорити про інші аспекти життя? От, власне, про те, що йдеться в плані особистого. Я розумію. Ну, по-перше, я знаю, що таке бути щасливою людиною. І знаю, до чого йти і чого прагнути, в принципі, в цьому плані. Це перше. Друге, це вже таке знову філософське питання, що щастя – це не щастя, це якась така внутрішня властивість скорше, ніж збіг обставин. Чому я так кажу? Тому що будь-яке спілкування з близькою людиною, будь-який шлюб і так далі, це є все одно велика робота, яку можна сприймати як тягар, яку можна сприймати навпаки як велику радість. Так само, як робота будь-яка інша. Ну, звичайно, це має бути твоя робота, так само, як і твоя людина поруч. Ну, як будь-яка робота, вона вимагає самовіддачі, часу. Але от як висновок, що людина має сприймати оцю самовіддачу, от це от вкладення своє, от вона має це сприймати як радість і як щастя саме по собі. Тобто не тільки якісь такі суто позитивні емоції сприймати як щастя, як радість, а взагалі весь процес. А коли вона це буде так сприймати? Тоді, коли вона буде, в принципі, відчувати себе ніби без, не зважаючи на те, що в її житті відбувається, внутрішнє щастя знайти в собі взагалі. Тобто, якщо людина, людина не стає щасливою, тому що зустрічає собі подібну там кохану людину, а людина зустрічає кохану людину, свого супутника, тому що вона щаслива. Якось це така парадоксальна думка спала буквально пару днів тому, до речі. Якщо виходите з даного формулювання, ви можете себе зараз на даний момент назвати щасливою людиною? Внутрішньо ви щасливий? Я працюю над цим. Я стараюсь себе назвати щасливою людиною. Я стараюсь шукати оце щастя всередині, бо завжди здається, що воно від чогось залежить. Так.
Так, завжди так. Здається, що наступить завтрашній день, погода там сонечко вигляне, концерт вдасться, там, не знаю, чи висплюсь я, чи ще щось, чи з друзями поспілкуюсь, чи що, і настрій буде кращий. Угу. Якщо всередині цього гарного настрою сам в собі не знайдеш, то і сонечко, і спілкування з друзями, завжди там буде щось ось не так. Це якраз і є це визначення, ось суть цього визначення, що щастя знаходиться всередині. Ну, я от зараз про це, якраз про це я зараз і говорю. І людина має працювати над тим, я усвідомлено над тим працюю. Дмитре, от якщо би так склалося, якщо би ось не ці випадкові, не випадковості, і уявити собі іншу модель вашого життя спроектувати, якби не музика і якби не те, чим ви зараз займаєтеся, чому би ви могли присвятити своє життя? Що мені ще було цікаво, так? Угу, так. В різні періоди життя мені були цікаві, в принципі, різні речі. Мені, до речі, дуже цікаво те, чим займаєтесь ви. Ось, я, в принципі, дуже люблю жанр інтерв'ю, дуже охоче їх даю. Я думаю, не менше охоче я би і був от в протилежній ролі. Журналістика, скажімо. В принципі, так. Так. Мені це дуже цікаво. Потім мені завжди дуже цікаві були такі речі, як природні науки, як в першу чергу астрономія чомусь. Пам'ятаю, ми колись з батьком вже... Немає вже серед нас. На жаль, мені було років 15, ми ходили конкретно з якимось таким атласом зіркового неба, йому це також було дуже цікаво. І вивчали просто, щоб знаходити деякі сузір'я. От вчора я піднімався до себе, до номеру в самому тому готельчику маленькому. Вікно дивлюсь, о, Оріон там, значить, якраз встає, якраз це зараз буде зимова пора, якраз він ввечері буде з'являтися. Тобто це мені дуже цікаво, я думаю, цьому також би міг присвятити своє життя. Потім я міг би присвятити своє життя психології. Угу. Також дуже цікаво і, ну, правда, ну, я не знаю, міг би. Що вас надихає, якщо говорити про таку внутрішню наповненість і якусь енергетику для подальшого життя, знову ж таки, для акумулювання в собі цього щастя, якщо говорити про літературу, що ви полюбляєте читати? Ой, ну якщо говорити про літературу, тоді вже не можу не говорити про поезію як таку. Я її сам пишу, в принципі. Ой, мене слово паразит, в принципі. Сподіваюсь, не так вже часто. Я її сам пишу і читав завжди, і це моє, це також моє. Проза, ну, звичайно, Достоєвський. Звичайно, якісь такі серйозні монументальні речі, які би були психологічно наповнені, які би зачіпали якісь великі питання, от будь-які там з будь-якої світової літератури, якщо взяти щось таке важке. Ну, це мені цікаво. Ну, не можу також не зачепити того питання, якщо вже більш конкретніше про концерт, який нещодавно відбувся. Чому складена саме така програма, там досить такі різностороння вона от сама по своєму принципу, різножанрові представлені твори різних композиторів. Чому саме ось така програма? Це найкращий спосіб висловити себе, свою, ну, мову своєї душі, скажімо так. І чому саме от «Мандрівка в часі»? Так. Звучала назва концерту. Це зовсім нова ідея. Ніколи я так ще не робив. Перший раз я це зробив одним днем раніше у Львові. І от вчора я це зробив у Івано-Франківську. Це є співставлення двох різних ступенів психологічних. Ступенів, можна сказати, ступенів важкості об'єктивно, співставлення дитячого репертуару і суто дорослого, дуже важкого репертуару.
Питання легкості чи важкості тут досить відносне, бо ці от маленькі п'єски, що я грав на початку кожного з відділів, вони в чомусь простіші, в іншому плані вони автоматично важчі. Тому що знайти і заповнити от цю порожнечу між цими нотками, невеликої кількості нот, це треба їх якось чимось компенсувати, ту нестачу цих нот, тому що ну, заграєш там декілька цих нот і можеш не справити ніякого враження на слухача. Треба якось так зробити, щоб щось передати поміж цими нотами. Це дуже важко. А ті, що дорослі такі твори, це там інакша важкість. Там просто дуже багато цих нот, треба їх встигнути заграти. Але це воно, як мені здається, дуже вдало слухається, тому що от саме от такі вони дуже різні речі. Чому мандрівка в часі? Ну, мандрівка в часі виникла в мене ця назва по відношенню в першу чергу до Львова, тому що це моє дитинство, це є місто, в якому я от весь цей дитячий репертуар переграв, не тільки дитячий, бо я ж і школу закінчив, і все. Ну, але в тому числі. І це якраз хотів я якусь таку вдячність своєму місту, в якому я народився і почав вчитись віддати. І от у мене от така виникла ідея якось і згадати, самому згадати це якось такою ностальгією проникнутись. І людей, які пам'ятають, от якісь там друзі, там мамини, там друзі, там мама сама піаністка, і її якісь таке оточення, які мене завжди слухали, коли я от дитиною мене приводили, там, значить, вони там слухали, підказували, дуже мені допомагали. І в тому числі і в цьому репертуарі дитячому. От якось це от... Ну, скажімо так, якщо можна так, звичайно, висловитися, віддати якусь таку душевну дань. Звичайно, звичайно, так. Ось, ну і на Франківськ це розповсюджується, тому що це регіон один, що, це, що це є Західна Україна. Але от я ж кажу, що я не знаю, чому так сталося, що я раніше у вас не був в місті. Ну я не знаю, я от в цьому році вперше. Але тим не менше, ну... Можливо, це ще одна чомусь така випадкова невипадковість, і чому саме так відбувається, ми дізнаємося тільки з часом. Абсолютно, ну це завжди, ми про все дізнаємося тільки з часом. А взагалі таке от взагалі людині властиве нетерпіння. Настільки хочеться про щось колись дізнатись вже одразу і зараз. От не все, час велика річ, не все одразу, в принципі. Ну що ж, я думаю, що нам вдалося, ну наскільки це було можливо, поспілкуватися з вами отак в якійсь такій нетрадиційній формі, в цікавій, і наша бесіда показала вас з іншої такої більш невідомої сторони, власне, мого гостя Дмитра Онищенка, який нещодавно подарував можливість франківчанам, власне, насолодитися його творчістю. Піаніст-віртуоз від Бога. Сьогодні він був гостем нашої студії. Ну і на завершення, звичайно ж, традиційно нашої програми. Дмитре, от які будуть ваші слова, звернення, можливо, до наших телеглядачів? Те, що хочеться просто висловити. Я думаю, що... Я навіть не знаю, просто з якої точки бажання, зору, що можливо, сказати. Зараз Україна, ну, взагалі, ми переживаємо дуже важкі часи. Звичайно. Ну, побажання, щоб ці важкі часи якнайскорше промайнули, щоб вони не відбивалися на взаємовідносинах простих людей, тому що люди останнім часом, як я бачу, дуже багато хто посварився, дуже багато хто розівчився слухати одне одного. Сім'ї розпадаються, друзі сваряться дуже сильно. Перед тим, як посваритись,
раджу подумати, що, можливо, комусь тільки того і треба. Хтось, може, і ставить собі за мету, щоб люди посварились. І от це важлива річ. Треба, якщо говорити про народи, там, скажімо, от український народ, російський народ, чи там, ну, от такі от, маю на увазі, от саме от від, взаємовідношення простих людей, хай вони залишаються в якихось або злагоді, або, якщо це неможливо, в якомусь конструктиві і в бажанні щось зрозуміти, а не в деструкції такій. В цьому плані нехай музика завжди буде поруч, тому що дуже допомагає дійсно, дуже сильний об'єднуючий фактор. Таким душевним лікарством, скажімо так. Абсолютно. Налаштовує зовсім на інакшу хвилю, зовсім має інакшу енергетику, ніж війна, ніж політика, які не можна викреслювати, звичайно, з життя, бо це є сьогодення, і це є абсолютно жахливо, і цього не має бути. Але нехай вона завжди буде якимось таким інакшим крилом, якимось таким протилежним, яке би якось навіть не раціонально, а інтуїтивно оживляла, вносила свою енергетику, енергетику добра, енергетику створення, а не знищення. І просто інтуїтивно давала людям якийсь такий вектор, який би вони, за яким би вони не забували про своє божественне походження. Тому що коли люди одне одного знищують, це не звідтам, це навпаки, знизу все йде. А музика, щоб цей дротик, який у нас є, між Богом і людиною, і щоб от він не розривався, і щоб це от ми пам'ятали про це і знали. Концентрували в собі цю божественну. Відчували це. Я доєднуюся, звичайно, до кожного вашого слова, до ваших побажань. Звичайно ж, сподіваюся на нові зустрічі з вами, Дмитро. Я також сподіваюся, дуже вам дякую. І на цьому, як завжди, ставимо крапку.